Наскільки ми розуміємо, Росія не змогла взяти під контроль Бахмут. Наші бійці стоять, хоча ситуація пекельно складна. Так, деталізуйте, будьте добрі, що зараз відбувається. Наш підрозділ батальйон «Свобода», і ми як артилеристи батальйону «Свобода», ми зараз на бойовому злагодженні. Зараз хлопці з 4-ї бригади швидкого реагування і інші підрозділи Збройних сил України і Національної гвардії України міцно стоять на позиціях, міцно тримають місто і дають гідну і сильну відсіч. Кладуть кацапів там пачками. Ситуація на Бахмутському напрямку дійсно дуже складна. Ворог пре, як ніколи раніше, валить з усього, чого може, застосовує просто все наявне в нього озброєння. Скинув всіх своїх недобитків вагнеров в кучу і кинув їх в їхній останній бій. В деяких там цих вагнеров помічені, що по 3 пов'язки, це означає, що 3 білі пов'язки. Це означає, що він не підлягає евакуації, що вони йдуть в першому ешелоні, їх в будь-якому випадку або наші хлопці його знищать, а якщо він там десь чи то поранений, чи то відходить, то ті, хто йдуть в другому ешелоні, їх просто добивають. Ну, такі підрозділи смертників. А що це за підрозділ такий? Розкажіть, будьте добрі, чому вони не хочуть їх евакуйовувати? А вони чимось хворі, або СПІД, сіфіліс, різні типи гепатитів, ну, тобто то вже просто смертник, то живі мерці, які от лізуть зараз на нашу землю і лізуть до нас в країну. І ми от маємо зараз з цим ситуацію і б'ємося з ними. Це немає в них там якоїсь конкретної назви. Це підрозділ Вагнера, просто їхні найменша, найгірша їхня ланка. Це, ну, просто біосміття. Ворог застосовує і досі жуківську тактику радянську. Це вал живої сили і масовані артилерійські обстріли. Спочатку валять, дуже крепко валять з арти, руйнують просто квартали. Знищують місто, стирають його просто в попіл. Після того йдуть перший ешелон, це оці з 3 пов'язками, які лягають. Після того йде другий ешелон, який добиває тих, хто там не добився ще, дострілюють їх. І ось така історія повторюється майже 24 години на добу. Пане Романе, чи намагаються вони якось залучати важку техніку, чи діють по вже усталеній практиці? Є в них техніка, зараз в день відлига і техніка грузна. І я вам скажу, як ми, як артилеристи батальйону «Свобода», по нерухомій цілі набагато легше попасти. Тому в даній конкретній ситуації погода відіграє нам трошки на руку, що дозволяє більш точніше і влучніше нашим хлопцям, ті, які зараз 4-ї бригади, бити по кацапах і бити по цій знерухомленій, застрягшій в багнюці техніці. Тому що те, що на вечір земля підмерзає, тому що є там мінусова температура, то в день це все перетворюється в багнюку навіть в пішому ході, вже не говорячи про автомобілі, чи то тим паче про тяжку військову техніку. Пане Романе, чи залишається загроза для наших логістичних можливостей на Бахмутському напрямку? Чи, власне, з півдня і з півночі вдалося дещо покращити ситуацію? Загроза велика. Загроза є велика, і ця загроза є, в принципі, з того моменту, коли кацапи до нас полізли повномасштабним вторгненням. І ця загроза, вона не зменшується, вона наразі тільки збільшується. Та все ж вони там получають дуже крепко по зубах, і вони ці зуби там просто сточують. Ви навіть не усвідомлюєте, якими там вони сотнями лягають за день, за добу. Я навіть не можу пояснити, як це можна організувати, якесь таке підкріплення, чи по трупах йдуть. Просто йдуть по своїх же ж трупах. Встеляють дорогу і викладають стежки по цій багнюці з своїх цих сіфілісних виродків. Це крах і жах. Пане Романе, яка ситуація з артилерією у ворога і у нас? Зокрема, як виглядає, крім артилерійського аспекту, ще мінометний? Перевага в артилерії у ворога є, вона присутня, і, ну, десь порядка разів 3 в них більше цих і снарядів, установок артилерійських і мінометів. Так воно в них в більшості своїй радянське, так воно старе, але це
і дальнобійна, і близькобійна арта, і вони за допомогою неї, на жаль, винищують до фундаменту і сам Бахмут, і містечка, населені пункти, які поряд. В нас є чим працювати, і хлопці з 4-ї бригади оперативного призначення, що там доповідають, що є. І ми, як артилеристи батальйону «Свобода», які працювали там, у нас було чим працювати. Так, однозначно потрібно більше. Однозначно потрібно більше. І я щиро надіюся, що ті домовленості, які є з західними партнерами про надання нам озброєння, новітнього озброєння і збільшення кількості цих поставок, вони як можна швидше до нас прийдуть, і ми як можна швидше будемо його використовувати. І бити цю всю погань в декілька разів більше, ніж це відбувається і тоді, трошки раніше, коли ми там працювали, і зараз. Пане Романе, чи вистачає зараз у ворога потужності тиснути не лише безпосередньо на Бахмут і найближчі населені пункти до нього, але й на Часів Яр, припустимо, і намагатися якось впливати на цей населений пункт? Кацапи намагаються з різних боків і з різних аспектів щось зробити. Вони всі свої якісь там невеличкі досягнення припідносять як величезну подію. Я ще раз наголошую, це не так. З нашого боку приймається величезний спектр дій, щоб не допустити ніякого їхнього великого просування, щоб як можна більше їх знищити, і щоб ми як можна краще оборонили наше місто і використали його як плацдарм для майбутнього нашого наступу і вибиття цих всіх покидьків мінімум до кордону.